Стан справ на підприємстві «Мотор Січ» та ситуація із замовленнями акціонерного товариства. Про це і не тільки. В інтерв'ю на телеканалі «Алікс» розповів президент акціонерного товариства «Мотор Січ», народний депутат України, герой України В'ячеслав Богуслаєв. На «Моторі» все діла нормально, люди працюють, працює дуже багато, працюємо дві зміни. Дуже багато заказів по вертольотам, по наземній техніці, ну і моторної продукції, звісно. Повне інтерв'ю дивіться на телеканалі «Алікс» сьогодні о 21-й годині, в суботу о 19:30 та у неділю о 9:00 вечора.